Половину дома. Я 5 років воюємо сина Бальзака 58 з кіоском. І чого ви їх не знімаєте? Ось 2 кроки вперед. У туалеті, туалет у парадному. Хорошо. Дивіться, ось так. Ми страдаємо. Бо там 2 ларька, котрі. Отут п'ють, отут дитяча площадка. Тут і пісають, тут і какають. Хай як хочете. Тихо. Тепер вночі. Ніхто не спить. Люди йдуть, як заспані. Там котячими, свинячими голосами уночі. 5 років воюємо. Дитяча площадка. І на дитячій площадці, коли я підходжу людям, говорю, а він на мене весь алфавіт. Що ми можемо? Ми до вас звертаємося. Скільки років? Невже ви не чуєте? Невже вам важливі ті 2 гантелики? Чим життя дітей маленьких? Котрі отут напісують і какають, лопатками граються. Однозначно, ми наведемо порядок. Мені пообіцяв тут мужчина, не позволив. Ви розумієте, що ви організовуєте гантелики, щоб люди спивалися, щоб діти наркоманами були. Ви організовуєте дуже законно. Ми знімаємо їх. Не знімаєте 5 років. 5 років не зняли ні разу. В чому діло? Значить, ви неправду кажете. Дивіться.